Я Нікіта, я з Києва, мені 6 років. Маю братика. Він менше мене, і йому 1 рік. Уже коли почалась війна, 2 березня ми почекали тиждень вдома, і 2 березня вирішили, що потрібно їхати, потрібно дітей завести в безпечне місце. Як їхали, все лишили. Не було такого відчуття, що я покидаю дім. Ну, пам'ятаю, що ми дуже довго їхали. Ми записалися на гурток з футболу, я знайшла оголошення. До того ще виявилося тренер з України, наш сусід. Коли вже прибули сюди, в Краків, то побачили, що тут багато діток саме з України, тому ми вирішили знайти поле для того, щоб набрати саме діток з України, щоб вони могли тут собі знайти нових друзів, так як все так і трапилось. Багато діток вже знайшли тут собі друзів. Як ви сказали, да, це командна гра, якби ми привчаємо з раннього віку думати не тільки за себе, а так і за партнерів. Вакцинація надзвичайно важлива для дітей, для всього населення країни. І навіть в період війни ми не повинні зупинятися, потрібно вакцинуватися, тому що небезпечні хвороби поряд. Szczepienia dzieci podnoszą ogólną odporność populacyjną całego społeczeństwa. Jestem mamą i mój syn jest zaszczepiony. Nie mogę go ochronić przed wieloma rzeczami, ale mogę go ochronić przed chorobami, na które są szczepienia. The 1st of September was quite festive for the children and parents and teachers as well. We had a lot of children who were wearing vyshivankas, actually, the typical Ukrainian dress. They behaved as if they knew each other for ages. As for the teachers, this is the moment which motivates them because they have a chance to do the things which they used to do in Ukraine. Майже 20 років я на Україні провела з дітьми. І на сьогоднішній день дуже важливо, що я поруч з ними і сьогодні. Ми спілкуємося, ми обмінюємося думками, ми обнімаємося, ми продовжуємо жити. Це Олег, я кожного дня щось. Їй залишилось все. Матеріальне якесь, ну, наживеться, життя наших людей, наших дітей, що це найголовніше.